Чому ухвалене рішення серед союзників про тренування українських пілотів? Що означає це? Raising hands, but by standing up to microphones to the left and to the right from the hall. Сьогодні вони виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не охоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. White House correspondent, I'm going to switch to Ukrainian, if you don't mind. Пане президенте, останнього разу